Військова форма, буржуйки, генератори та навіть ящики з тушкованкою. Усе це знайшли в керівника відділу забезпечення однієї з військових частин на Хмельниччині. Безліч такого необхідного на фронті краму капітан тримав у власному будинку. Усе знайшли правоохоронці, розслідуючи оперативну інформацію про те, що військовий зберігає вдома незареєстровану зброю. Тепер слідчі з'ясовують, як розкрадалося державне майно. Де взяв усе це обмундирування і що збирався з ним робити, намагалися з'ясувати наші журналісти. Великий будинок простого капітана української армії охороняють собаки, є система відеонагляду та декілька замків на воротах. Господарює тут рідний брат підозрюваного. Не знаю, я мкав, я це як цей кіпиш був, я тоді не було мене тут. Буча в маєтку військового трапилася під час опису міліціонерами двох вантажівок солдатського добра. Окрім зброї, було виявлено велику кількість предметів, які відносяться до забезпечення військовослужбовців. Це як і насосні станції, обігрівачі, фляги. Андрій Колесник, кажуть слідчі, працював у Шепетівці керівником відділу забезпечення військової частини. Маскувальні сітки, теплий одяг, термоси, лопати, тони диспалива. Припускають міліціонери, військовий вивіз саме звідти. Однак колеги капітана це спростовують. Мовляв, у частині саме такого добра не було. Всередині частини фактів нестачі чи втрат майна не виявлено. В подальшому продовжується розслідування відповідними компетентними органами. Капітану Андрію Колеснику під час обшуку у його домі стало зле. Він викликав швидку допомогу, його госпіталізували у Шепетівську районну лікарню. Чоловік наступного дня перевівся на лікування у Хмельницький військовий госпіталь. За словами медиків, і тут він пробув недовго. Зараз чоловік перебуває на стаціонарному лікуванні в одному з медичних закладів столиці. Спілкуватися з журналістами він відмовляється, але вже подбав про те, щоб у нього був особистий адвокат. Адвокат теж від коментарів поки що утримується. Тим часом сусіди запевняють, нічого підозрілого за капітаном не спостерігалося. Взагалі він людина як, от на вашу думку? Міг би вкрасти в армії щось би чи ні, на вашу думку? Навряд ли. Міг щось списане таке, то щось таке, бо в армії не можна вкрасти. Походження амуніції нині з'ясовують слідчі. Факт наявності такого добра у маєтку капітана найбільше обурив місцевих волонтерів. Вони не відкидають, що все знайдене – пожертва людей для військових. Можливо, тому в частині, де служить Колесник, нічого і не зникло. Бійці з передової, які безпосередньо служать цьому зенітно-ракетному полку, дзвонять і питають, просять, щоб ми його зловили, привезли його до них на передову. І залишили його там, щоб він там побув і побачив, як це роздітому і роззутому воювати проти сепаратистів. Слідчі обіцяють перевірити і медиків, які шпиталізують капітана Колесника раз за разом. Йому за незаконне зберігання зброї та розкрадання майна загрожує 8 років за ґратами. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, Спецкор, 2+2.